Честь приятеле, в тим фільмі континуємо розмови о проєкті Крото. Тематом фільму бенде Крото на інших платформах IDO. Честь всім, здесь постановляємо оповідець о функціях проєкту Крото і для чого випишеться он всі платформи IDO. Венц ходзими, в попередніх артикулах ще голову описали залети Крото на вайтлист. Тераз оповім ці о додаткових користях, которых правдоподобно не знаешь. Проект Крото есть заинтересованный тем, чтобы все проекты, которые выходят из него на IDO, приносили добрый зиск. Что они с этим сделали? По-перше, то еще головный выбор проекту. Крото пригляд десен проектовый, питается не только о цель проекту и родмап, але также о цели, которые проекты глянул о сенгнец. Пшилосы и как это кто сделает. На тим етапі веле проєкту єсть елімінованих, поневаж не кожен має ясним структурен своєго пляну розвою. Друга, Крото поможе проєктам по їх IDO з помоцом конструктора AirDrop. Особи, ктори бендон безпосереднім доцельовими ужиткованими проєкту, бендон мяли венкшон шансен на отшимані нагороди от AirDrop. Тим самим проєкт не застан запоміна і бензесен далі розвивав пшилосці. Головним блендом всіх платформ IDO є то, що берем дуже проєктів і запам'ятаємо о них. Не давай жодного імпету, аби по IDO не спадли до нол. Третє в другій епоці – амбасадори бендон помагати з проєктом, які укажуть сенд в Крото Launchpad. Як помогом? Застанем утворене задання, в яких бендзеш мусил оповідати Венцей о новом проекте, написать артикул, накренець ще головний фільм. Поневаж веле особ довідує сен о тим проекте, ма он венкше шансе на сильний взрост в окресе IDO, а також взрост цен по ним. То бардзо файне нажендзе, з ктурого скожиста тільки Крото. Чварте, аби достаць сен на IDO, не треба видаваць дужих пенедзи, аби взенц удзял випшедажи. Вистарч быть активним і проєкце, ктори застане видані на IDO, може то быть замяна токену в люб, створене кілько мемов і тим подобних. Та ці людзі маєн значне венкшон шансен на здобитце білету. І в тим припадке обе сторони виграваєн. Міновиться особи, ктори хцон купить свої токени на IDO, ораз сам проєкт. Доктуру от Трафаян клієнце до целєви, хто же путешествували їх платформен, то є світне. Пенте. По виказі проєкт Крото планує видати власну аплікацію, аби улатвіць ужитковником користане з платформи Крото зарумна на компутежі, як і телефони. Звенкши то популярність платформи, то були всіски заліти Крото, о ктурих не вело особ ве. Мислен, що тераз не маєш вонплівості щодо пшилості проєкту Крото. Мам на дзен, що дзісь цін сен пшидали. Ще голова пшаналізесьми, що жіс пліноце з екосистеми Кронос. То можеш помуть пшенець наш проєкт новий повезем. Зостав коментаржі під фільмем, омув ми тем темам разом і не запомни засускрибовоць всіх сеціс плаченостових Крото.